Доброго дня. Добрий день. Павловський Віталій, журналіст РІА. Представтесь, будь ласка. Мене звати Левчук Анна. Я потерпіла в даній ситуації. Так, ми бачимо транспортний засіб, що став предметом всього відеообзору в соцмережах. Розкажіть, як та стала ситуація? В чому ситуація? Люди не всі розуміють, чому людина цибала по вашому автомобілі, і наразі, так розумію, якісь є проблеми з виплатою компенсації і так далі. Дивіться, ситуація сталася 6 травня. Ввечері я відпочивала в себе вдома, мене набрала подруга, моя найкраща, з якою ми 8 місяців спілкуємося. Після того, як вона розійшлася з винуватцем даної події, тому що ми живемо на одному районі, і вона подзвонила, сказала, а ми спілкуємося плотно за цей період часу. От, тому що сусіди і з дитиною гуляємо таке. От, і вона подзвонила мені, каже, що Ані, що ти там? Я кажу, я вдома відпочиваю, тільки що зайшла додому. Вона каже, о, я думала, що ти нас з малим типу забереш. Кажу, так, хорошо, без питань. А я саме перед операцією була і думаю, що поки можу їй допомогти, то приїду, заберу. Я їду, приїжджаю, мені відкриваються, підлітає до мене Едуард. Так. І відкриває пасажирську двері, каже, з'їбалась нахуй отсюда. Ого. От. І хлопає дуже гучно дверима. Підстава для цього якась була? Не зовсім. Я навіть не виходила з автомобіля. Я тільки приїхала, він підлетів. Це було перше таке якесь дія його. А він зрозумів, що ви маєте забрати подругу свою, так? Потім після цього сідає моя подруга з дитиною до мене в автомобіль. Я розвертаюся, кажу до неї, кажу, що сталося? А вона каже, що я не знаю, ну тільки що наче було все нормально. Кажу, ви що, посварились? Вона каже, та ні, наче. От, після цього я поїду прямо так розвертатися, щоб виїжджати звідти. Питаю її, кажу, то що, їдемо? Вона каже, ну да. Після чого я починаю під'їжджати до локації, де вони сиділи в тій бесідці, і вибігає Едуард так до мене на зустріч, перекриваючи мені дорогу. Ну і жестовими рухами маякує, типу, що відкрий вікно. А я замкнулася, бо я злякалася вже на той момент. І я відкриваю вікно, кажу, нормально його прошу. Це я на відео з події, де він каже, виході із машини. Наталя каже, Еді, пожалуйста, не бий мені машину. Ну, після того, як він хрипнув дуже гучно дверима. Він до жінки це починає свої кричати і шантажувати, погрожувати, що якщо вона не вийде з машини, то він розіб'є мені стекло і мене, я розіб'ю машину. Це чули, ми це чули на відео. Ось, там неповноцінне, ще відео викладено, там ще є, де Наталя сама йому підтверджує, він каже на тому відео, типу, що вона каже, Едік, типу, мене приїхала забрати подруга. Ну, типу, що ти хочеш? Я кажу, що я тобі зробила? Що вона тобі зробила? Це на повноцінній версії відео є. От, після чого він щось там каже в кінці відео, я відійду і пішов. Там щось подруга їй казала, типу, що Наталі, типу, їдьте. Я тільки починаю рухатися, від'їжджати. І він вискакує, зупиняюся, бачу, мені людина біжить на зустріч і вискакує мені на машину. Ото ми бачили відео, що він просто вже вискочив і почав лупити машину. Так. Чим закінчується? Ви викликали поліцію? Який процес далі? Що було? Єстественно, я перше, що зробила, це я викликала поліцію. Я в стані шоку, у мене всі на машині бачить. Весь цей треш. То діти в машині були, дитина була, так? В машині була і його екс-дружина, і дитина. Так. От, я теж вилітаю в шоці, кажу, що ти робиш, ти що не в собі зовсім? От, після чого я визиваю зразу ж тут же поліцію. Поліція довго їхала. Він в цей час як себе поводив? Він погрожував щось? Далі я тебе рознісу, він там кричав. Тобто він вам особисто погрожував життю та здоров'ю? Я вам ще розкажу, почекайте. Після чого він поїхала, поліція шукала, я ще дійсно позвонила своїм друзям. Я як дівчинка не можу оцінити, що робити. Постояти, не зрозуміло, як стати. Скинула фотографію, що зробилося. Приїхала поліція, і після чого під'їхали мої друзі. Ми хотіли там закрити питання,
тому що ну зараз ці судові і всякі, і поліція також на це якби наполягала. Там ще приїхала його подруга, знайома в наряді поліції. На що йому просто сказали, що попередньо, ну так по пошкодженням, те, що бачать, ну плюс-мінус до типу до $2000. Ну так, треба перекрашувати, виходить, кришу, рівняти. Рихтовка, ну, тут вже так, виявляється якісь, трошки та. Більше. Ну це так в темноті, в лісі, на розумію, щоб закрити питання. Так. Да. Що ми типу зробимо, це ми не говорили професійний сервіс. Він каже, що ветка впала. А, він навіть не хотів признавати, що це він щойно... Є це на відео, на різках, це все є. Так. Добре, що був відеофіксатор от, в мене в машині. І де він каже про те, що то привиди там бігали, виявляється також. Він у стані алкогольного сп'яніння виглядало це так, так? Ну, я не знаю, чи в стані алкогольного прям сп'яніння можна так реагувати. Ну, далі. Вівторок ніхто не виходить на зв'язок. Я відправляю інформацію, що якщо він не вийде на зв'язок, я не хотіла позорити батька. Це дитина дуже прекрасна дитина. Так. На весь на все місто. На все місто, тому хотіли між собою закрити питання. Після цього він виходить на зв'язок і ставить свої умови. Що машину якоби він робить сам, і що я більше до його дитини не приближаюся. Ну йому кажуть про те, що слухай, ну ніхто, я не можу, по-перше, нікому заборонити, з ким пересуватися, в цієї дитини ще є мама, яка може вирішувати, з ким її дитині спілкуватися. От. А по-друге, машину тобі не дасть ніхто робити після того, що ти зробив. Ти не відповів за свої слова, що ти вийдеш в понеділок на зв'язок. І нічого так і не зроблено. На секундочку, на сьогоднішній момент, на момент інтерв'ю сьогодні, що в нас за число? 16? 17. На що, давайте так, підсумуємо, що ми маємо на дану хвилину? Що ми маємо на дану хвилину? Ми маємо судову справу. Ну, верніше, зараз ведуться слідчі дії. Так. От, і ми готуємося до судової справи. Я можу зафіксувати саме зараз експерт працює. Наразі експерт працює над оцінками пошкоджень для того, щоб з'ясувати НДКЦ, бачимо ось кришу в даному транспортному засобі, ми бачимо пошкодження. Тут також є пошкодження? Так, окей. Ось ми бачимо. Якщо є лінійка, поставте. Ось він. Ось певний дух. Та одна. Одна ніколи не буває. Тобто і ми на сьогодні маємо те, що проводяться ці дії. Да, слідчі дії і оцінка втрат для вашого автомобіля. І потім процесуально в суді ви будете вимагати від нього. Так? Я ще хотіла... Так, це все так. Я ще просто хотіла додати про те, що даний автомобіль мені купив мій батько. Так. От. Це мій перший власний автомобіль, я його дуже люблю. Він, і батько зараз знаходиться в нас на фронті. От, як його звати просто? Ім'я? Батька? Олег. Олег. Так, його батька звати Олег. Я вам можу додати, до речі, його фотографії. Ми його бачили в соцмережах. Він не публікував. Да, в нас у батька є дві нагороди за зразкову службу та за поранення. Якось виходить, що тут боки батька захищає там. Я вам зараз наш спокій. Да. Коли почалася війна, батько безпосередньо пішов на війну добровольцем з словами. Час, хвилиночку. Давайте позачекаємо зараз, бо до нас їздять. Батько пішов на війну. Батько, коли почалася війна, перший тиждень батько вирішив жити добровольцем. Так. От. І після цього ми його просили, що він йшов, ну поки така ситуація. Так. Він каже, краще я, ніж молоді. Мені так ці слова засіли, ну, в голові. Але виявляється, що поки ці молоді тут, щоб не гинули, такі як мій батько йдуть на війну, кладуть своє життя, він був поранений, він був в Бахмуті. Був поранений, був в Бахмуті, так. В Бахмуті, Авдіївці, Макеївці. Макеївці був. Новобахмутівка, Бахмутівка. Так. Рік. У нього його батальйон був. Як він реагує на це, скажіть? Йому дуже обідно, якщо чесно. Поки що,
особливо за те, що Едуард в минулій статті на 20 хвилинах сказав, що мій батько не воює. Ви ж можете нам додати документи, що він воює? Звісно, так. Звісно, да, ті, які документи були погоджені з командуванням, він надасть обов'язково. Поки що Едуард нормально вирішувати питання не хоче. Сказав, що йди до суду, хоче сам робити мені машину. Я не довіряю цій людині зовсім. Я зрозумів вас. Ще раз представтесь нам на відео, щоб ми... Мене звати Левчук Анна. Так. Я потерпіла дані ситуації. Зрозумів. Ми бажаємо вам швидшого видужання, я так розумію, що якісь питання, і якомога швидшого вирішення цього питання в вашу користь. Дякую. Дякую вам, гарного дня.